Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Разом зі мною Тетяна Миснікова. На початку коротко про головне. Ложуючи гранатою, пограбували один з гральних закладів міста. В Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна презентували книгу «Авдіївка. Шлях до перемоги». Футболісти футбольного клубу «Миколаїв» розпочали підготовку до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва» під керівництвом нового головного тренера. В Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася презентація фотовиставки «Слави посідай. Катарсис». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. У Миколаєві двоє чоловіків, погрожуючи гранатою, пограбували один з гральних залів міста. Сталося вчора ввечері в Корабельному районі на розі проспекту Богоявленського та вулиці Металургів. Двоє чоловіків у балаклавах зайшли до грального закладу. Погрожуючи гранатою, змусили працівника закладу лягти на підлогу. В цей час забрали гроші і втекли. Сергій – чоловік, якому погрожували гранатою. Говорити прізвище та показувати обличчя на камеру відмовився. Розповів про події минулого вечора. Спочатку подумав, що це друзі вирішили так пожартувати. Зайшли люди. Одного в руці була граната. Я так і не зрозумів, що він казав, але другий забіжав, мене вдарив. Я подумав, що друзі просто пошутили. Я почав виходити з моєї каси, і в мене ударили. І от тоді я зрозумів, що це не воно, не друзі. Я упав, в мене ударили, і от пішло. Чоловік викликав поліцію. Забрали з каси 3 тисячі гривень. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Правоохоронці розшукують чоловіків та звертаються до громадян з проханням до тих, хто володіє будь-якою інформацією корисною для слідства, звертатися за номером телефону 102. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Книгу «Авдіївка. Шлях до перемоги» презентували в Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна. Спілкуватися з присутніми приїхала одна з співавторів видання – Аліна Костовська. Авдіївка – шлях до перемоги. Це збірка спогадів та розповідей різних людей. Серед них жителі Авдіївки, військові, які боронили кордони України на Сході. 5 авторів працювали над книгою півроку. Це збірка розповідей людей. Там нема жодного художнього домислу, хоча ми писали в такому художньому форматі, щоб воно читалось легко, а не як підручник з історії. Але всі факти, імена, події, населені пункти збережені справжні, а там, де люди просили не вказувати якісь моменти, то про це обов'язково сказано на початку розповіді. Спочатку книгу презентували в Авдіївці, потім авторка проїхала містами Сходу країни. Тепер подорожує мирними містами. Підібрали спеціальний формат презентації. В форматі діалогу також будемо раді, якщо наші глядачі будуть активні, ставити запитання, те, що цікавлять, ну і просто знайомити з подіями, що те, що відбувається там. Автори працювали над книгою в Авдіївці. Це історія Авдіївки словами тих, хто став її частиною. Спочатку ми думали написати книгу про патріотів з різних міст Донецької та Луганської областей. Хотілося подолати стереотип про те, що нібито всі мешканці Донеччини проросійські. А потім вирішили на прикладі нашого міста, команда, яка починала роботу, це саме мешканці Авдіївки, написати, як все відбувається насправді, бо наше місто теж пережило багато важких подій. На презентації були присутні люди, які про події початку 2014 року на сході країни знають не з книжок. В Авдіївці не був, я був у 2014 році, ми на 537-х МАЗах, це великі такі тягачі, які тягають техніку там, від танків до броньованої артилерії. І ми по всій Луганській, Донецькій області, в принципі, проїздили за свої 8 місяців, що ми там були. Тут була така тема, піднімалась про те, що реально люди, які туди їхали, думали, що там все дуже погано, що там всі люблять сильно Росію, ненавидять Україну. Це не так, абсолютно не так. Ми були в Дебальцевому, прекрасний момент. Приходить хлопчина маленький, каже, мати передала вам 3 літри молока. І ми в шоці.
Бажаючі мали змогу придбати книгу, ціна 100 гривень. Відкладаючи її собівартість, решту коштів автори збирають на безпілотний літальний апарат для добровольчого батальйону аеророзвідки. Такі покупки, тобто я стараюсь, намагаюся завжди підтримати якісь дрібниці, якимись коштами. Тобто, якщо вони підуть на благодійність, то чому ні, тільки за. Із задоволенням в свою колекцію придбала цю книгу, тобто почитаю, дам почитати друзям. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулася презентація фотовиставки «Слави Посідай. Катарсис». На світлинах зображені клієнти одного з реабілітаційних центрів Миколаївщини. 36 світлин. На них люди без постійного місця проживання, нарко- та алкозалежні. Люди, які опинилися в складних життєвих умовах. Мені було абсолютно неважко працювати з цією категорією людей, тому що я, в принципі, така ж, як і вони. Я вважаю, що в кожній людині є як крила Янгола, так і риси демона. Тому я повністю зливалася з цим колективом і отримувала велике задоволення. Робота над створенням експозиції тривала 2 місяці. Фотозйомка відбулася безпосередньо в реабілітаційному центрі. Основна маса задоволені. Їм сподобалось. Вони відчули себе якимись зірками, мабуть. Не знаю. Їм це сподобалось. Взяти участь в чомусь, в чому вони ще не брали участь. В чомусь, в чому вони себе ще не пробували. Багато з них, вони звикли до такого життя. До життя у сміттєвого бака або ще десь там. А тут раптом мене фотографують, я буду якимось там зіркою. І їм це сподобалось так. Можна сказати, звіздою, і їм це понравилось, так. Клієнти центру зображені на різних локаціях, у різних ситуаціях, засняті за різними справами. Більшість світлин – не постановочні. Я знаходжусь у себе в кімнаті, в центрі реабілітації, в своїй кімнаті. І під час того, як Посідай Слава відпочивала, тобто пила чай там, займалася фотоапаратом, налаштовувала, вона зробила цю світлину, я сам не знав. Це для мене здивування, що вона тут. Вік та стать учасників фотосесії – різниця. Чесно кажучи, не надто віриться ось так, так як взагалі мало віриться у щось в цьому суспільстві, що щось вийде з цього. І тому, коли ми побачили все це сьогодні, то трішки так в шоці, що дійсно це дивовижно, це велика робота. Вона велику роботу зробила і для нас, і для суспільства. Тому що суспільство має знати, що ми такі. Ми всі різні, але тим не менше, ми всі люди. Ми всі різні, але тим не менше, ми люди. Експозиція присвячена Дню захисту прав людини, який відзначають 10 грудня. Експонуватиметься вона до 6 січня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Миколаївській обласній універсальній бібліотеці відбулася презентація техновиставки «Сходинки до успіху. Винаходи юних техніків» на базі клубу молодих та креативних «Територія науки». Тут представлені інноваційні технічні розробки та творчі проекти учасників. Представлено 9 робіт вихованців станції юних техніків за різними напрямками, такими як судномоделювання, авіамоделювання, автомоделювання. Це гуртки фотографій та гуртки анімації студії «Фотокрок». Технічні вироби, а також напрямку декоративно-ужиткового мистецтва – це картини та іграшки, які створені руками юних техніків. Ярослав Піталов – вихованець міської станції юних техніків. Хлопцю 12, із них 4 роки, займається у гуртку автомоделювання. Презентував на виставці авто на радіоуправлінні. Говорить, зібрав його за 2 місяці. Взяв матеріали, вирізав лобзиком ручним, декілька неділь. Потім я все почав підгоняти і в ітогі зробив корпус, на який потім ставив вже різні покупні деталі. Хлопець розказує про деталі, з яких складається авто. От що в ній є. Руль машина на 1 кілограм. Прийомник переднього та заднього ходу, передатчик даних з пульта і акумулятор, і саме головне – двигун.
Михайло Різниченко презентує моделі цивільних суден. Говорить, мріє стати суднобудівником та за своїми моделями побудувати реальні кораблі. Розповідає про складнощі, які виникали з однієї з презентованих робіт. Набирати палубу зі маленьких дерев'ящок, але мені трохи допомагав керівник гуртка. Він мені допоміг обклеїти корпус та його покрасити, щоб він був дуже гарний та мав якийсь пристойний вигляд. Також дуже багато часу я наділив корпусу, щоб він був бездоганний, та також, щоб він сам по собі мав дуже навіть гарний вид і без верхньої частини. Завершився захід нагородженням учасників презентації значками з емблемою Клубу молодих та креативних «Територія науки». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в басейні «Водолій» відбувся турнір з плавання серед дітей з інвалідністю. Учасники долали 25 та 50 метрів різними стилями. Зареєструвалось 27 учасників, їх розділили на групи. Перший заплив – 50 метрів на спині. Для того, щоб показати, що ми є. Ми не сидимо по домівках, ми працюємо. Що наші діти мають таке ж право на соціальне життя, так? На громадське життя, ну як і всі інші. Ми вміємо плавати, ми вміємо працювати, ми вміємо радіти. Все також як... Рівень підготовки спортсменів різниця. У кожного свій улюблений стиль плавання. Агнеся Цуканова займається плаванням 12 років. Торік дівчині присвоїли звання майстер спорту України. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як всі. Ми хочемо показати, що ми такі ж, як усі. І довести всім, що ми не сидимо вдома. Ми займаємось спортом. У нас це життя. Ми прокидаємося дуже рано. Зокрема, я сьогодні встала дуже рано, щоб сюди прийти і щоб підготуватися. Много соревнований принимал участие, потому что у меня сейчас... Я вже багато разів брав участь у змаганнях. У мене зараз буде... Як це? Турнір в Кам'янську. І тут я буду теж плести зараз. Це робимо ми спеціально до Дня людей з інвалідністю. Ну і взагалі плавання – красивий вид спорту. На черзі 50 метрів вільним стилем, після чого знов 25, але вже з батьками та тренерами. Заплив пройшов чудово. Я думаю, що ми пропливли б не тільки 25, але й повернулися б із задоволенням. Ну, класно взагалі. Це вперше. Для нас будь-яка перемога важлива. У дітей з інвалідністю особлива програма тренувань. Ми тренуємо паралімпійців. Річ у тім, що в кожного спортсмена своя специфіка. В них в паралімпійському русі 10 класів – це тільки по опорним, і 3 класи – зору. Тому з кожним спортсменом це індивідуальна програма, індивідуальний підхід і різні навантаження. Найспритніші плавці отримали грамоти та медалі, інші – солодощі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На центральному міському стадіоні сьогодні відбулося перше після відпустки тренування гравців муніципального футбольного клубу «Миколаїв». Футболісти розпочали підготовку до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва» під керівництвом нового головного тренера. Він вперше вивів нинішніх підопічних на футбольне поле. Поки що на тренування. Перед кросом новий головний тренер Миколаєва Сергій Шищенко дає футболістам поради. Может там добавиться какое-то время, чтобы мы не останавливались где-то там, потому что на поле это удобно делать, там более контролируемая ситуация. Если ты бежишь 8 минут, чем здесь по кругу, чтобы не останавливались там, мы там переходили и все остальное. 42-річний тренер підписав контракт з «Корабелами» 6 грудня. Сергій Шищенко говорить, в угоді поки немає строку. Поки я вам не дам таку інформацію, тому що ми ще не вирішили, яка тривалість контракту буде. Тобто він підписаний, але ми не вписали поки дати по часу. Ми по контракту, коли спілкувалися, говорили про контракт не менше, ніж 2,5 роки.
Команда готується до зимового турніру «Кубок мера Миколаєва», який розпочнеться 17 грудня. Ми ціленаправленно готуємося зараз до турніру. Ми цілеспрямовано готуємось зараз до турніру. Звісно, це такий збір більш ознайомчий у плані можливостей хлопців. Хочемо подивитися хлопців, котрі будуть на огляді на цьому турнірі. І молодь, хлопців з другої команди. Я вже бачив гру на зимову першість другої команди. Дуже є хороші хлопці, насправді, котрих ми будемо відзавтра вже залучати до тренувань. Тому це такий ознайомчий турнір буде. Звичайно, ми ставимо задачу виграти цей турнір. Турнір буде. Ну, звісно, ми ставимо задачу виграти цей турнір. Команда зараз має у активі 21 очко та посідає 8-му позицію у турнірній таблиці першої ліги чемпіонату України. Керівництво клубу завдання на сезон не змінило, каже Сергій Шищенко. Задача не знімають, да, 5-6. Завдання вони не знімають. Так, 5-6 місце. Але прекрасно розуміють, що у тій ситуації, котрій там 13 очок відрив від 5-го місця, хоча 2 гри у запасі. Така складна ситуація, тому що ми повинні все вигравати, суперники програвати, конкуренти. Тому складна ситуація, але завдання ніхто не знімає. Найголовніше завдання – побудувати колектив, побудувати команду, залучати у філософію клубу, залучати молодь. Після Кубка мера Миколаєва підопічні Шищенка підуть на святковий відпочинок. Далі футболісти продовжуватимуть підготовку до другої частини сезону. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканалу Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. Я на цьому з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось!